Справа діяла в суді. Справа от хорошого діяла. Борилися вас, чи я її зможу виконати, чи ні. Павло вже згоріло. Дочка власниці квартири Людмила перебирає речі після пожежі в квартирі, що сталося внаслідок російської атаки шахедами. Хата вся, як кажуть, зовсім не принадлежить, як кажуть, встановлена. Ворожий безпілотник пробив дах та повністю зруйнував кухню її матері, що тут проживає. Літня жінка, каже донька, врятувалась дивом. Знаходилася бабуся в під'їзді, сиділа. Матір, каже дочка, забирають жити до себе. Ми забираємося в Дії на зиму. Зараз, каже, бабусю відвели до сусідів. У 16-квартирному будинку зруйновано дах та пошкоджено вікна. Відключено всі комунікації, розповідає мешканка Ольга Артемчук. Зараз ні світла, нічого немає, газ повідключали. Їду в село, до свекрухи. В крайній мірі до понеділка, поки не на роботу. Жінка говорить, під час повітряної тривоги з родиною ховались в коридорі. Почало жужжання його і різкий удар. Наша квартира, дякувати Богу, тільки тріщина на потолку. Комунальники прибирають уламки деревини та шиферу. Будматеріалами жителям пошкодженого будинку допомагає благодійний фонд «Рокада», розповідає його менеджерка Анастасія Грига. Дошки, брезент, плівка, монтажна пінак, цвяхи і так далі для пошкоджених будинків за цією адресою. І також допомога другого етапу – це надання інших будівельних матеріалів, таких як дверей, вікна і шифер і так далі. Окрім цього, у нас є психосоціальна підтримка, це психологічні консультації, юридичні консультації. Травмованих та загиблих внаслідок російської атаки немає, розповів Суспільному телефоном Старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук. Будинок, за його словами, відновлюватимуть за кошти міського бюджету та міжнародних донорів. Перекриття, панельні, це інші роботи, то, що розборка буде панелі і стін відповідних, які ушкоджені. Це за рахунок бюджету міста і комунальні підприємства це все відновлюють. І після того волонтери або спонсори допоможуть відновити потрібно. Наразі комісія міськради, каже міський голова, обстежує будинок та оцінює пошкодження. Повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.